Усім привіт! Тема цього відео – навігація в годинниках Garmin. Яка вона буває, як користуватись, створювати маршрути, де створювати маршрути, як завантажити мапи та все, що з цим пов'язане. Тож, буде цікаво, сідайте позручніше та будемо починати. Одразу треба відмітити, що не всі годинники Garmin мають топографічні карти та навігацію в будь-якому вигляді. У цьому відео ми розглянемо всі три варіанти. Повноцінну навігацію з мапами та побудування маршруту в самому годиннику Garmin, навігацію по нитці заздалегідь створеного маршруту і самий печальний – побачити своє місце знаходження на будь-якому годиннику Garmin, в якого є екран. Тож, як виглядає повноцінна навігація в годинниках Garmin? Її підтримують усі годинники, які ви зараз бачите на екрані. Та головною особливістю, яку не встигали вчасно створити конкуренти Garmin, є не тільки відображення мапи та місце знаходження, а побудування самого маршруту годинником під час тренування або іншої активності. Цю функцію ми можемо використовувати в будь-якому профілі занять або у самій навігації. Ось як це працює. Потрібно перейти на мапу та у випадку із сенсорним екраном просто обрати місце, до якого ви хочете потрапити. Далі ви отримаєте координати, їх потрібно швиденько записати в блокнот, натиснути старт, та далі ваш неперевершений Garmin сам побудує маршрут. У випадку не з сенсорним екраном, не просто обрати місце знаходження, а виключно за допомогою клавіш. Але це не так вже і складно. Чим більше ви будете користуватися цією опцією, тим зручніше вона для вас стане. Далі можна сміливо рухатись маршрутом, який ви бачите. Також в навігації є зручні поля даних, які відображають відстань, що лишилась, час прибуття, враховуючи ваш темп пересування, висоту та всяку іншу інформацію, яку можна туди додати. Я, наприклад, люблю туди вставити час доби та стан акумулятора, щоб все це було помітно на одному екрані. Далі поговоримо про маршрути, як їх створити та завантажити на годинник. Найпростішим способом створення маршруту я вважаю додаток Garmin Explorer. Не всі його полюбляють, частково через незрозумілу мапу. Однак, якщо розібратись з позначками, то ви матимете непогане уявлення щодо місцевості, яка відображатиметься на базовій мапі в Garmin Explorer, яку доведеться скачати після встановлення застосунку. Також існують інші більш детальні мапи, які можна завантажувати, але вони платні. Ми будемо розглядати лише те, що можна отримати на халяву. Так от, перевагою Garmin Explorer є те, що ним зручно користуватись з телефона. Для цього вам потрібно відкрити карту, натиснути плюсик та створити курс. Далі, за допомогою кожної точки, прокладаєте свій маршрут. Та наприкінці, коли він вже готовий, додаєте йому назву. Зберігаєте, заходите на пристрої і тиснете на дві стрілочки, щоб синхронізувати. Якщо там немає вашого годинника, то застосунок запропонує вам його туди додати. Це треба робити лише один раз. Після синхронізації створений вами маршрут вже буде доступний в будь-якому профілі занять, окрім йоги та перетягування канату у воді. Далі заходимо в навігацію або біг чи ще щось, обираємо записи для змагання, знаходимо по назві маршрут та тиснемо «Розпочати». Після чого успішно пробігаємо дистанцію і можемо насолоджуватись приємною картинкою у страві. Також через цей застосунок зручно створювати маршрутні точки, до яких ваш годинник може автоматично побудувати маршрут з місця, в якому ви знаходитесь. Це можна робити із самого годинника, це теж доволі просто, за винятком, що на годиннику незручно вводити назву самої точки. Єдиний нюанс в тому, що цей застосунок підтримує не всі моделі. До цього списку не потрапили Venu, Vivo Active, Fenix 3 та інші моделі, яких немає в цьому списку. А також з цікавого, якщо потрапити на сайт Garmin Explorer та авторизуватись, можна побачити на мапі всю активність, яку ви записували. Усі створені вами маршрути – це разом або окремо. Там також можна створити курс за допомогою мапи, зберегти його, потім зайти на телефоні в застосунок Garmin Explorer, синхронізувати. Та після чого цей маршрут також буде доступний на вашому годиннику у будь-якому профілі занять. І ще один найпопулярніший ідеальний варіант, як це зробити, це через веб-версію Garmin Connect. Також треба авторизуватись, зайти в курси. Тут також будуть зберігатися усі створені вами маршрути. Тиснемо «Створити новий», після чого обираємо стартову точку, так само прокладаємо маршрут.
Як тут, так само і в Garmin Explorer, маршрут можна прокладати в режимі дотримуючись доріг, або, наприклад, вільно, а потім знову дотримуючись доріг. Після створення даємо назву, тиснемо «Зберегти», і тут маємо декілька варіантів. Надіслати на пристрій. Для цього потрібно мати встановлений Garmin Express та приєднати свій годинник через кабель, яким ви його заряджаєте. Також дочекатись синхронізації, та після неї маршрут буде доступний до виконання. Якщо не хочете щось встановлювати, приєднувати, то просто завантажте файл маршруту та надішліть собі збережене, наприклад, в Telegram. Потім відкрийте його через Garmin Connect, оберіть, до якого виду активності він належить, збережіть та надішліть на пристрій. Після синхронізації він буде у вашому годиннику. А також це зручно тим, що цей файл можна надіслати своєму товаришу, який буде бігати з вами через кущі та забори, через які ви створили маршрут. Існують іще варіанти або сайти, за допомогою яких можна створювати маршрути, але я до них не дійшов, тому що ось ці варіанти мене цілком влаштовують. Напишіть в коментарях, якщо знаєте якийсь інший варіант та які в нього переваги. Тепер ми обережно перейдемо до того, що робити з тими годинниками, які не потрапили до першого списку, який я показав. Другого списку не буде, тому що годинник, який не потрапив в список, який має топографічні карти, автоматично потрапив в список, який їх не має. Але усі ці курси, які ми будували, будуть відображатися майже на всіх годинниках Garmin, які не мають топографічних карт. Способи, як їх створити та закинути на годинник, не змінюються. Змінюється лише те, що під час навігації буде видно лише сам маршрут, його напрямок та записаний трек ваших пересувань, як це виглядає зараз на екрані. З цим також можна жити, а от з чим не можна жити, так це ось з цим варіантом, який хтось придумав для того, щоб позначатись з користувачів. Останній підвид навігації. Це завантаження віджиту Maps for Garmin з додатка Garmin IQ. На такій моделі годинників як Vienu, Vivo Active та інші моделі, які для цього не предназначені. Як це зробити, бачите зараз на екрані. Після встановлення заходимо в профіль занять. І там десь внизу є той самий Maps for Garmin. Потім, після того, як ваш годинник спіймає сигнал GPS, можна буде побачити ваше місце розташування на самій мапі. Вона наче щось і показує, але в мене тут і сенсор навіть нормально не працює. Не хочу радити вам намагатись використовувати цей спосіб. Я просто всією душою і серцем буду бажати вам все ж таки перейти на іншу модель годинника, якщо ви потребуєте навігації. Якщо ваш годинник підтримує топографічні карти, та з якихось причин їх на ньому немає, їх треба завантажити. Я знаю три варіанти. Перший і найпростіший, для якого потрібно просто приєднатись до мережі Wi-Fi, зайти в мапи та подивитись наявність, чи можна там щось завантажити. Чесне слово, один раз в мене вдалося це зробити на Fenix 7 Standard Edition. Мені довелось чекати десь 6-7 годин. Другий варіант – це через Garmin Express. Для цього потрібно його встановити на комп'ютер. Це абсолютно безкоштовно з офіційного сайту. Приєднати годинник. Зайти через свій обліковий запис Garmin та перевірити наявність мап, які можна встановити. Дочекатись, поки скачається, та після синхронізації все буде готово. Ще один варіант, якщо хочеться контролювати процес або відчути себе продвинутим у цій темі. Можна зайти, наприклад, на цей сайт, дати назву карті та за допомогою інструкцій обрати той шматок мапи, який вам потрібен. Нам потрібна вся Україна. Зайвого лайна, яке нас оточує з деяких сторін, не треба. Створюємо, після чого тиснемо «Вигрузити», переходимо за посиланням та чекаємо, доки сервіс загрузить нашу мапу. Потім скачуємо, розпаковуємо архів, та нам потрібен лише один цей файл – IMG. Приєднуємо годинник до комп'ютера, ніяких програм не треба, відкриваємо папку Garmin та просто кидаємо туди цей файл. Після чого ця топографічна карта є у вашому годиннику. До речі, їх можна відключати або включати окремо у кожному профілі занять. Ось так виглядає ця карта. На тому сайті є декілька варіацій в різних стилях. Можете поекспериментувати. Також є інші ресурси, де можна створити собі мапу певної території. Але я не бачу в цьому сенсу, тому що ті карти, які надає Garmin, мене влаштовують і, сподіваюсь, вас також. Ще в навігації є об'єкти зацікавленості, до яких Garmin може прокласти маршрут. Але, сподіваюсь, про це розповідати не потрібно. Думаю, що це краще вже буде подивитись в телефоні.
Також в кожному годиннику є налаштування навігації та мап, але я сподіваюся, що вам про це розповідати не треба. Тому що там і немає нічого складного, все досить легко зрозуміти. Єдине, що я там роблю, так це вимикаю підказки, щоб воно не пілікало перед кожним поворотом. Ось такий був випуск. Відреагуйте якось, якщо вам було цікаво, та дякую, що дивитесь.